вітаю. Доброго дня, слава Україні. Дякую нашим захисникам за кожен день. Сьогодні підприємницька п'ятниця на ранковому підприємстві. Цікаве підприємство виробляє дитячі різні іграшки, дитячий одяг. Ну, зокрема, про це розкаже пан Михайло, який своєю дружиною є власником цього бізнесу, який є з Миколаєва, переїхали до Івано-Франківська. Ну, пан Михайло, розкажіть, скільки займаєте, що виробляєте, які є проблеми, я буду вже так питати, ви розкажіть. Я розумію. Так. Добрий день, радий. Добрий день всім. Ми, по-перше, дуже вдячні нашим захисникам, що ми дійсно можемо на сьогодні провадити свою діяльність, займатися, власне, виробництвом наших дитячих вігвамів, які ми почали відшивати 3 роки тому. Почалось наше виробництво в Миколаєві на звичайній квартирі, далі ми трошки розширилися, винайняли цех. Цей цех від початку повномасштабної війни, на жаль, постраждав від обстрілів, там розбивалося вікно, що ми не відставили. І тоді вже було прийнято рішення, аби шукати нове приміщення і переїжджати. Відповідно, рік тому ми перевезли частину нашого підприємства сюди в Івано-Франківськ, приїхали сюди разом з дружиною, з дитиною. А в Миколаєві лишили 2 наших дівчаток, що не захотіли приїжджати, то вони там наразі далі і працюють. У Франківську ми виняли дуже круте приміщення, тут змогли облаштуватися і почати виготовляти вігвами. Трошечки згодом ми отримали грант і закупили нове обладнання, що це дозволило нам створити нові робочі місця. Ми виготовляємо такі дитячі вігвами, це наша основна продукція. Також ми виготовляємо бортики в ліжечках і дитячі піжамки. Але наразі, чому основна продукція – це лише дитячі вігвами, поза як ми вже рік шукаємо кваліфіковану закрійницю. Або закрійницю, бодай, саме з освітою кравецькою. Якщо швачок ми змогли знайти нам наше підприємство, офіційно оформлюємо ту закрійницю, ну ніяк не виходить. Тож якщо ви дивитесь… Про викладу, скажи, що закрійниця скільки, ну… Зразу вже кажи, щоб дивитися умови і це. Так, умови побачили те трошки пізніше нашої, де працювати. Офіційне працевлаштування. На руки після відрахування всіх податків 14 тисяч – це 100%. Можливо, далі і більше заробляти. Залежно від того, власне, наскільки ви кваліфікований працівник. Якщо ви не вмієте, але маєте кравецьку освіту, обов'язково моя дружина все покаже, все розповість, всьому навчить, то не є проблема. Адже наша основна закрійниця зараз в Миколаєві, вона починала із того, що день, мабуть, вона гривень 400 заробляла тоді. А зараз вона заробляє за 4 дні 6 тисяч. Це бо обучили, навчили, і людина вже рік з нами працює. Тому що якщо ви закрійниця, фахівець, йдіть до нас, у нас класний колектив, і ми будемо раді всім. Покажи нам, де виробництво, тобто де самі дівчата, йде вам туди. Прошу. А ви нам трохи розкажіть. Я, так, а може не на цьому полі? Давайте, так. Ми виготовляємо ось на наших машинках, які ми закупили з гранду, які отримав мій чоловік. І зараз у нас працює 4 швії. Шукаємо знову ж таки закрійника. Зараз у нас працює в добрі, в теплі. Що ви ще розказати, я не знаю. Доволі такий світлий цех, ви бачите, є проблема у багатьох швейників, що цех або слабо освітлений, або знаходиться в центральному, або в центральному приміщенні. У нас тут світло цілком вистачає. Оці машинки, нові джаки, ця машина, оця розпушувалка. Це ми закупили саме за рахунок грантових коштів. Розпушувалку ми собі не змогли дозволити, щоб не грати. Вона коштує там понад 1500 доларів. Оцей оверлок завдяки грантовим коштам ми змогли закупити. І цю машинку там теж завдяки грантовим коштам. Таким чином змогли збільшити кількість робочих місць. А бачиш, що іграшки заробити? Іграшки, так. Ну, покажи, які іграшки. Кошики. До речі, отримали нещодавно з
відросло торгової марки. А може дуже? Де вашу продукцію можна придбати? Чи замовити? Чи на сайті, чи де? Можна замовити нас в Instagram. Можна замовити також через наш сайт, також наші лігами представлені на маркетплейсі «Розетка», магазин «Дитмайс». А також є в одному з франківських магазинів «Немо», але я думаю, що ми не будемо збільшувати його назву, бо як там вартість півтора рази дорожче, ніж ми продаємо в Instagram. Тож вони занадто збільшуються. Є попит, є пропозиція, але... Треба руки, треба люди, тому що є куди реалізовувати. А це що таке? Це до того якраз? Це матрасики. До Вігнамі ведуть набір матрасиків, які набиті гіпоалергенним полофайбером. Ми використовуємо якісну, якісний матеріал, якісний наповнювач. У нас є польська і турецька бавовна. Тобто ми не використовуємо найдешевші тканини, які там линяють і втрачають свою пружність, скажімо так. Тобто, а це що за такі от, чи це такі? А це кошики для іграшок. Для іграшок? Так. Ага. Це теж йдуть вони до вігвамчиків, їх теж досить вони популярні товари. Ти їх купляють? А можна взяти в руку? Так, звичайно. Ага. Це така якби турбинка, так? Це така турбинка, та її можна легко прати, тобто вона витримує дуже часто діток туди садять і отак от носять, вийдають теж якби. Куди коштують? 380. Ну не собі, а. А ці іграшки як ви зачасто робите? Чи то під замовлення? Ми в основному робимо під замовлення, та замовляє до вігвами саме. Тобто якийсь вігвам, там на фотографії, зокрема, представлені кілька подушок іграшок. Ми їх відчуваємо. І якраз закріниться, нам потрібно ось такі іграшки. Дивилися, ми шукаємо на такого виду роботи. Тобто як вігвами ви все бачите, це все вігвами накроєні, то їх у нас покроє закріниться в Миколаїві. Ось так виглядає крім. А тут уже шивають, я так розумію. Так, так. Одна людина одна швея шиє. А в основному пошиття йде тут. Тобто в нас приїжджає посилка з Миколаєва, наш крій. І тут ми дівчатка вже шиває, готує до виробництва. Основний крій в Миколаєві, а тут ми додатково... А це що таке? Оце таке? А це ми помпони пришиваємо до вігвамчиків, там стояли. Ага. До речі, ми лежали. Помпончики пришиваємо. Як декоративна така стрічка. Ну, гарно. Що зараз? Ну, ми сьогодні на ранкованому підприємстві, на сімейному бізнесі. Дуже важливо, що люди працюють, дають робочі місця і шукають сьогодні працівників на своє ринковане підприємство. Дякуємо в першу чергу нашим захисникам, але хочу подякувати і бізнесу, нашому місцевому, ринковому, які створюють робочі місця, платять податки, дають можливість нам допомагати військовим. Дякую, слава Україні!